Відлік часу ведеться одночасно на шести помостах. Кожен гирьовик має 10 хвилин, аби показати свій максимальний результат. Розпочали змагання спортсмени з категорії ветерани. Серед них Анатолій Антонюк з Дунаєвець. У поштовху він підняв гирі 90 разів і випередив 5 учасників, які стартували одночасно з ним. Це на початку сезону, це досить непогано. Я думаю, до кінця розкачаємося. У нас ще попереду досить багато турнірів різних. Але головне мені підготувати молодь, відтягнути її від комп'ютера, від вулиці. Володимир Андрійчук з Львівської області виконав 148 підйомів у поштовху. І хоча на кілька десятків випередив своїх сусідів по помосту, запевнив, здатний на більше. Для мене це не максимум, тому що я тільки цього року перейшов у ветеранський спорт, а до цього я виступав серед дорослих і, відповідно, в цій праві показував набагато кращі результати. Перемога на всеукраїнських змаганнях дозволить спортсменам боротися за першість вже на континентальних і світових стартах. За путівкою на чемпіонат Європи приїхав до Хмельницького чемпіон світу з гирьового спорту 2016 року полтавчанин Олег Коломієць. Його рекорд – 124 підйоми двох 32-кілограмових гирь у поштовху і 200 разів у ривку. Важливо, перш за все, це терпіння і саме головне – техніка і добре відноситися до тренувань. І саме головне, потрібно систематично тренуватися і добиватися своїх результатів. Боротиметься за медалі всеукраїнських змагань і голова осередку Союзу гирьового спорту України в Хмельницькій області Полмір Квіквінія. На його рахунку вже є чимало нагород і він готовий примножити їх цього року. У 2015 році я був бронзовим призером чемпіонату світу, який відбувався у Ірландії, в місті Дублін. У 2016 році був срібним призером чемпіонату світу, який відбувався в Казахстані, в Актобе. Кожен учасник виконає підйоми в ривку і в поштовху. Той, хто зробить це найбільше разів, і переможе. Завершиться змагання з гирьового спорту в Хмельницькому 9 квітня. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.